2015 рік ми поїхали в Лубни, там була у нас програма дуже велика, 19 пісень, на той час це вже найбільша. Тоді Юра Пасич нас виручив і зачепився на 3 роки. У нас були травми з басістом, він прийшов, поміг виступити і остався нас. Нова програма «Матриця мір». Юра Пасич тут, Юра. Юра, спасіба, ти був крутий чувак. Нова програма «Матриця міра», бо о, Юрчик, Юра приїхав на наш концерт, вгадайте откуда, із Ізраїля. Респект і уважуха. І пісня 15-го року називається «Червона нива».
Оце ви там. Плитку не поцарапайте, бо я міняти не буду.